то каже, і пісні, каже, і шльот Путіну привіт, да? Хто шльот? Про москаля пісня є така. І шов москаль по вулиці. На-на-на-на-на-на-на-на. Всі озера устроєні, а вон так, сука, нет. Пі! Так, збільшуємо врожайність на наших полях лазонних. Торф. Так. Сюда. Так, Костя, хто ж буде його держати, а? А ну, на, таку тримай. Не засипать, на. Давай, иди сюда. Вот так, держи его, Пашка, на щепир. О, хорошо, отлично. О, утишки трохи. Трошки. Вот так. О, давай, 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 давай. Тримай. Ладно, Костя, змучився? Ні. Ні. Працювати. Так, ти не вигасити.